Усім доброго дня! Якщо ви на нашому YouTube-каналі, отже цього року ви точно вступаєте до закладів вищої освіти. З вами «Вмикай майбутнє». І сьогодні ми поговоримо про цивільний захист. Сьогодні ми поспілкуємося із Віталіком. Він навчається на четвертому курсі на спеціальності «Цивільний захист». Отже, Віталік, привіт, скажи, будь ласка, основні умови вступу цього року на спеціальність «Цивільний захист». Привіт! Порівняння з минулими роками цього року поступити набагато простіше, тому що для цього потрібно написати лише мотиваційний лист. В мотиваційному листі повинна бути інформація свого особистого зацікавлення, а також свої сильні слабкі сторони. Для того, щоб подати мотиваційний лист, вам потрібно зайти на нашому сайті, ви побачите вкладку абітурієнту, де ви зможете зареєструвати свій особистий кабінет і туди завантажити мотиваційний лист. Ти цього року випускаєшся, ти, напевно, вже дізнавався, ким ти можеш працювати після закінчення. Отже, можливо, ти нам розкажеш, ким же може працювати студент, курсант, який закінчив спеціальність цивільний захист. Перелік посад досить широкий, починаючи від фахівця сектору хімічної та радіаційного захисту, також ти можеш бути фахівцем з цивільного захисту, а також інженером з запобігання надзвичайних ситуацій, інженерних робіт, а також можливість працевлаштовуватися у організації, компанії як відповідальним по цивільному захисту. Віталік, скажи, будь ласка, чи працюють твої однокурсники паралельно із навчанням, чи є для цього умови? Головне питання спеціальності – ти рятувальник. Фахівець галузі безпеки людини. Рятувати людей в критичних та надзвичайних ситуаціях завжди було в попиті. А зі збільшенням кількості підприємств, попит на фахівців цивільного захисту завжди збільшується. Скажи, будь ласка, впродовж навчання чи є програми обміну за кордон з іншими університетами? Якщо ти маєш хорошу успішність, а також знаєш мову, наприклад, англійську, університет дає тобі можливість приймати участь в академічній мобільності, займатися навчанням за кордоном в таких країнах, як Лондон, Талін, Варшава. Віталій, і напевно останнє запитання. Скажи, будь ласка, що було одним з ключових аспектів, що ти вибрав Львівський державний університет безпеки життєдіяльності? Чому я обрав даний університет? Тому що тут є сильна база. Сучасні аудиторії, які мають мультимедійні проєктування, що надає можливість легко навчатися та бажання навчатися. Саморозвиток, а також фізичне виховання в даному університеті є на